Бездоріжжя між селами Нересниця та Ганичі у соцмережах порівнюють із поверхнею Марсу. Водії кажуть, їздити тут не витримують нерви. Друга, яка сполучає три громади Тячівщини – Нересницьку, Дубівську та Ущернянську – вже давно потребує капітального ремонту. Однак руки дорожників до неї не доходять. Днями частину ям засипали щебнем. І це дозволило полегшити проїзд. Та очевидно, що ненадовго. Що тут буде, коли зійде сніг, а з ним і рештки вщент розбитого асфальту, важко уявити. Взагалі дороги нема. Ужас. Тепер мало щебеням засипали, більш-менш можна проїхати, а до тут можна було машину тут поставити. Дорога має бути як в Європі, а не така от як погана. Дорога завантажена легковим та вантажним транспортом, лісовозами та фурами. Водії, яким доводиться щоденно маневрувати між вибоїнами, обурені. Дорога у катастрофічному стані. Коли її як слід ремонтували і не пам'ятають. Такі поїздки виснажують, а транспорт не встигають ремонтувати. Тож виникає питання, куди йдуть податки з продажу пального? Ми до людей сюди їздимо, дорога ужасна. Все тепер мало посипали, а так іноді не можеш приїхати. Дорога раллі Париж-Дакар. Спецу часто, кожен день їздимо, це ціле іспитання проїхати цю дорогу. Податки платимо, де кошти йдуть, нікого не знає. Соціальна напруга є, всі б хотіли, щоб дорога була у нормальному стані. Місцеві кажуть, катастрофічний стан тутешніх доріг піднімає градус соціального невдоволення у селах. Старі люди на машинах, то невозможно проїхати, то колеса люди вбивають, через кожні кілометри 2-3 ремонтують машини. Ганьба, дуже велика ганьба. Народ настільки збунтований, що будуть закривати всі міста. Ганичі, Ущорна, Нересниця, всі села. На 100% буде по 100-200 чоловік стояти сутками. Обіцяють так люди. За дорога все знімає, за бензин ми вже 8 років платимо, а дорог у нас немає. За коментарем ми звернулися до керівництва Нересницької територіальної громади. У сільській раді нам відповіли, що ця ділянка дороги Бедевля Ущорна-Колочава між селами Нересниця і Ганичі перебуває на балансі служби автомобільних доріг Закарпатської області. У попередні роки цю дорогу латали перед обласним святом, проводів на полонину у Дубовому. Минулоріч захід не проводили, тож і дорогу залишили зовсім без уваги. Коли дорогу капітально ремонтували, у сільській раді не пам'ятають. Дорога знаходиться на балансі облавтодору. Є виготовлено проєкт на капітальний ремонт даної дороги, проведено тендер, визначено переможця, залишається лише фінансування. Так як минулого року дуже багато було зроблено по дорогам, скажімо, основних у нашому районі, то надіємося, що зараз влада повернеться лицем до доріг, а це дорога загального користування, це основні артерії нашої громади. Після того, як місцеві жителі на знак протесту проти бездоріжжя перекрили дорогу у селі, найглибші ями підсипали щебенем. Виконано тимчасові роботи по відведенню води, так як найбільшу проблему створює вода, яка не стікає з обочин. Значить, знято частково обочини. Ті ями, які були дуже глибокі, які навіть не дозволяли проїжджати легковим автомобілям, значить, ну, підсипані гравійною сумішу, ну, але це тимчасово, це буквально на пару днів, пару тижнів. Це не вихід із ситуації. Вибоїни і ями – не єдина проблема на цьому відрізку, адже в аварійному стані – підпорні стінки, а також існує ризик обвалу гірських порід на дорогу. Вже зараз на дорозі можна побачити каміння, що відкололося згори і впало на автошлях. А кілька років тому зсув кам'яних брил перекрив рух цим відрізком дороги. Тоді були проведені тимчасові роботи, але проблеми це не зняло, і ділянка залишається аварійною. Жителі навколишніх сіл та місцева влада сподіваються, що на автошлях між Нересницею і Ганичами нарешті звернуть увагу, і поки не пізно, тут забезпечать нормальний проїзд без ризику для автомобілістів.